Київ, Україна. Виставка біля арки свободи українського народу. Моя картина теж тут, її копія. Ось, будь ласка, Марина Стогнєва, 39 років, Київ, Україна. Картина «Смерть ворогам». Або як ще її називаємо, «Час розплати». Це виставка біля арки свободи українському народу. Місто Київ. Рада бути присутня тут і вітати мою картину, яка стала переможцем всеукраїнського марафону «Покоління війни. Третій рік». Дякую всім нашим захисникам. Дякую всім, хто організовує і марафони, і конкурси, і виставки, сприяє розвитку культури України. Навіть в такі буремні часи. Людина нібито не літає, а крила має, крил має.